Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимося досить цікаву модельку від Атласа. Це автобусик, екскурсійний автобус Citroën тип Газ. Він йде в комплекті з фігуркою водія, який сидить на лавочці і читає там щось. Чи пише. Ось така гарна, цікава моделька. Зараз я її вийму з коробочки. Вона в такій коробочці запакована. Тут багато різних написів на різних мовах. Ось вона ще тут в боксі. Ось в такому боксі. І навіть я тут випав з коробочки сертифікат автентичності. Такий роздрукований. Це буде такий як сувенірний, напевно. А тут пише, що автобус екскурсійний, тут туристичний, Citroën тип HZ, сертифікат автентичності, Атлас. Ну, такий досить цікавий для заохочення. Ось, тут ось такий, в такому боксі водій сидить на лавочці. Автобусна зупинка, знак є. І на задньому фоні в боксі фотографія якогось замку, дерева, ніби дорога йде польова. Ось так цікаво зроблено. Зараз знімемо бокс. Ось кришку зняли. Ось тут така ось фотографія в комплекті. Ось якийсь там замок і дорога ніби йде. І цей автобус стоїть на дорозі. Так, ось такий бусик і напис «Excursions», екскурсійний автобус. Ось такий цікавий бусик Citroën. Водій на лавочці сидить. Ось. Тут така травичка ніби імітація. Я навіть не знаю, буду напевно його тримати так і на підставочці. Ззаду в нього стопи, всі стопи і повороти, окремі детальки. Також номерний знак, бампер, оцей всей, весь хром. Окремі детальки. І ця драбинка нагору, і вгорі багажник. Все також пластмасове і окрема деталька йдуть. Диски простенькі такі, з прорізами. Ковпаки срібною фарбою нафарбовані на дисках. Ось тут піде ніжка, щоб сідати. Імітація металу такою фарбою профарбовано. Так, ручечки на дверях, дзеркала, щітки, скла, фари. Радіаторна решітка, все окремі детальки. Бампер і протитуманні фари на бампері також. Навіть тут такі ручечки на вікнах, також окремі детальки. Досить гарно зроблена решітка. Знак Citroën хромований. Ось такі гарна композиція. Це все водій, лавочка приклеєні до підставки. А автобус зараз попробую зняти і подивитися, що там в нього знизу є. Так, я вже його відкрутив. Ось, давайте глянемо, що тут знизу. Ну, знизу досить простеньке.
дно, имитация газовыводной системы, тут кусочек трубы и передней подвески, имитация и все. Я напис, виробник Еллігор, значит. Еллігор для Атласу робить. Є напис фарбою Атлас, а вилито Еллігор. І напис Citroën Тип Гаш Made in China. Ось такий цікавий Citroenчик. Зараз я його на місце поставлю. Так, ну ось я його закріпив вже на своєму місці. Я так його, певно, і буду зберігати в боксі. Тому що так дуже, дуже цікаво і гарно виглядає з цією фігуркою. Дуже гарно. Ну давайте подивимось ближче його зараз. Сьогодні у нас на огляді була моделька від Atlas Citroën Тип Гаш екскурсійний автобус з фігуркою. До зустрічі!